Україна підписала нову угоду на купівлю російського газу у другому кварталі цього року. Ціна $248 за 1000 кубометрів. Всі інші умови лишаються такими ж, як в зимовому пакеті. Міністр енергетики України Володимир Демчишин оцінив угоду як, цитую, перемогу економічно обґрунтованого підходу до взаємовідносин Нафтогазу та Газпрому над політичним, кінець цитати. Ціну він вважає ринковою, вона нижча, ніж реверс з Європи. Домовленість дозволить Україні почати накопичувати газ для наступного зими, закладе формат стосунків в майбутньому, переконаний Демчишин. У середині квітня в Берліні мають пройти переговори щодо довгострокової угоди до кінця опалювального сезону 2015-2016. У Міненерго сподіваються, що вдасться домовитися на вигідних умовах.